Привіт, ви на каналі Цитрус. Знаєте, оце відчуття, коли ви на роботі, а думками все одно вдома. Що там відбувається? Чи все ок? Хто підійшов до дверей? Чи не пропустили ви кур'єра? Сьогодні я покажу Indoor Cam, Wi-Fi камера відеоспостереження для використання в приміщенні, і Doorbell – відеодзвінок з двостороннім аудіозв'язком. Розберемося, як вони працюють, які тут ключові фішки і чому в парі вони працюють набагато логічніше, ніж кожен окремий гаджет. Почнемо з Indoor Cam. Вона створена саме для приміщень – квартира, будинок, офіс, кабінет. Дизайн мінімалістичний, камера компактна, не виглядає чужорідною в інтер'єрі. По картинці тут сенсор 4 мегапікселі, кути огляду такі: горизонтальний 110, вертикальний 60 градусів. Тобто камера бере більш широкий фрагмент кімнати і при цьому забезпечує адекватну перспективу. І ще важливий момент по якості. Завдяки ширококутній HDR-камері картинка передається у відмінній якості. Це особливо помітно у складному освітленні, коли є вікно, лампи, тіні, і вам треба бачити деталі, а не плями. Нічний режим тут теж є. Інфрачервона підсвітка дає видимість до 8 метрів. Цього вистачає для більшості кімнат і коридорів. Є і двосторонній зв'язок, мікрофон та динамік. Це зручно, коли треба не лише подивитися, а й поговорити. І тут важливо не тільки бачити, але й говорити без відлуння та фонового шуму, що гарантує високу якість звуку. Керування та налаштування доступне в застосунках AYAX. І, по суті, ви отримаєте просту річ. Можна дивитися, що відбувається, коли вас немає поруч, і швидко реагувати. Плюс ви можете переглядати відео з будь-якої точки світу, зберігаючи його на хмарному сховищі чи відеореєстраторі від AYAX. І тепер ключові фічі, які важливо проговорити. Перше. Пристрій гарантують безкомпромісну безпеку та приватність даних. По-друге, розпізнають об'єкти за допомогою штучного інтелекту. Люди, тварини, транспорт. Тобто це не просто детектор руху, а більш розумне розуміння того, що саме потрапило в кадр. Окей, із контролем у приміщенні розібралися. А тепер друга половина спокою – це вхідні двері. Хто прийшов чи натиснув на дзвінок, що відбувається біля входу, і тут підключається AYAX Doorbell. Doorbell – це розумний відеодзвінок. Він виглядає акуратно і сучасно, але головне тут функціональність. По камері роздільна здатність відео 2688 на 1520 пікселів і кути огляду горизонтальний 155 градусів і вертикальний 90 градусів. Це дає широкий огляд зони біля дверей. Ви бачите не тільки людину перед дзвінком, а й те, що відбувається поруч. Людина натискає на дзвінок, вам одразу приходить сповіщення на смартфон. І ви можете відповісти в реальному часі, навіть якщо ви не вдома. І це є головним сценарієм Doorbell. Ви контролюєте вхід і спілкуєтесь тоді, коли вам потрібно. Двосторонній зв'язок тут теж є, і в житті це працює максимально просто. Домовитися з кур'єром, попросити залишити посилку в певному місці, або якщо ситуація дивна, чітко дати зрозуміти, що ви на зв'язку. Вбудований акумулятор у Doorbell резервний. Він потрібен для випадків, коли зникне живлення. І так, пристрій обов'язково потрібно підключити до живлення. Це не кілька місяців автономності, тут логіка інша. Основне живлення плюс резерв на аварійній ситуації. І ще важлива частина про систему – обидва пристрої Doorbell і Indoor Cam легко інтегруються з іншими пристроями AYAX. Тобто, якщо у вас вже є екосистема або ви плануєте її розширити, ці дві новинки лягають туди дуже логічно. І так само повторю ключові фішки, бо вони принципові. Пристрої гарантують безкомпромісну безпеку і приватність даних, і вони розпізнають об'єкти за допомогою ШИІ – людей, тварин і транспорт. Це впливає на якість сповіщень і на те, як ви реально користуєтесь системою щодня. Отже, підведемо й висновки. AYAX Indoor Cam і AYAX Doorbell – це сильна пара, якщо вам потрібен зрозумілий контроль у двох точках всередині приміщення і біля входу.
Indoor Cam дає вам відеоспостереження у приміщенні, Doorbell – відеодзвінок, контроль дверей із сповіщенням та розмовою у реальному часі. Отже, якщо ви давно хотіли зробити безпеку більш сучасною, але без складних схем і танців із налаштуваннями, це правильний старт або правильне доповнення до системи Ajax. Дякую, що були з нами. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на канал Citrus. Пишіть у коментарях, що для вас важливіше – контроль у приміщенні чи контроль біля дверей. І під це підкажемо, як краще зібрати систему. А Ajax Indoor Cam і Ajax Doorbell вже доступні у Цитрусі. До зустрічі!